Її творчість. 9 альбомів, 21 кліп, понад 2000 концертів. Кожна її пісня – хіт, який хочеться підспівувати з першої ноти. А зеленые молчали, не согласили. 24 лютого. Херсон. ККЗ «Ювілейний». Народна артистка України, незрівняна Катерина Бужинська. Попрошу я у Бога прощення. Живий звук. От любви своєї. Квитки в ювілейному та на сайті «Хочу білет».